при Мукачівському драматичному театрі відкрили новий творчий простір, який поєднує дитячий театральний центр та малу сцену. Нам доля посміхнулася, коли був запропонований міжнародною організацією міграції і громадською організацією «Будуємо Україну разом», скорочено БУР, було оголошено тендер. І от ми вхопилися за цю ідею, попрацювали, переконали наших вже далі грантодавців в тому, що це потрібно, це корисно для міста, це корисно для молоді. Роботи з облаштування приміщення почали восени минулого року, а вже навесні цього року на малій театральній сцені актори Мукачівського драматичного театру зіграли першу виставу. Велися серйозні будівельні роботи по оздобленню приміщення і, слава Богу, нам це вдалося, допомагали волонтери. І в підсумку, приміщення як таке, стіни, сам простір був сформований, але, безперечно, все інше для пристосування його саме як для роботи малої сцени і дитячого театрального центру ще потребувало багато зусиль. Облаштування творчого простору в Мукачівському драматичному театрі було одним із напрямків з реалізації грантового проєкту із соціального згуртування «Мукачево без меж». 27 березня у Міжнародний день театру ми зробили і для себе подарунок, і для наших містян, для жителів Мукачева і територіальної громади, і в першу чергу для діток, які займаються театральним мистецтвом і взагалі творчістю. Ось отакий простір. Ми відкрили його показом прем'єрної вистави «Кулька-Вередулька» у виконанні наших артистів, режисер-постановник Яна Дешко. Однією з особливостей малої сцени є контакт акторів і глядачів. Дітки активно допомагають акторам і граються. Зараз іде робота над тим, щоб адаптувати і наш репертуар до роботи на цій сцені і налагодити контакти із глядачем, особливо молоддю, щоб показувати, можливо, і тематичні вистави, і проводити десь на базі цього приміщення уроки патріотичного виховання, бо у нас є п'єси, які несуть за собою таку смислову і творчу нагрузку. Творчий простір облаштували завдяки участі в грантовому проєкті від Міжнародної організації з міграції за фінансування уряду Республіки Корея.